Цукерки або смерть. Сьогодні у нас Halloween party. Ми зібрали наших учнів, щоб зробити англомовну вечірку, яка буде присвячена культурі англомовних країн. Ми хочемо показати, як це святкується і що це взагалі за подія. Програма у нас буде англоязична, будуть завдання англійською мовою, різні загадки, різні квести, але ж, звичайно, не обійдеться і без частування, дуже такого scary, страшного. Буде у нас танець з Jack-O-Lantern, з гарбузом вирізаним. Тобто всі моменти, які повинні бути присутні на цьому святі, у нас будуть. Приходять, тому вони заздалегідь готують костюми, придумують собі якісь образи. Мені здається, що це теж дуже гарна нагода для дітей і нарядитися, і зробити щось handmade, і матусям, і батькам теж проявити себе і щось креативити. Я сірий джедай. Кошечка. Котик, чому ви вирішили, що ви сьогодні святкуєте? Ну, ми святкуємо Хеллоуін. Свята. Ну, мені дуже подобається воно, багато костюмів, багато розваг. Ну, іноді, мабуть, навіть цукерки багато. А Льо, тобі як свято? Теж багато цукерок. Тобто ви святкуєте через велику кількість цукерок? Ну, ні. Мені теж дуже подобається, але ми спочатку дуже гарні костюми робимо. Ходимо кудись, показуємо. Це таке свято, коли всі одягаються дуже мотро і лякаються. А які ви костюми сьогодні? Ведьми. Відьмочка? Ти відьмочка, а ти хто? Скелет. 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 А ти які там костюми? Цю традицію. Тому ми даємо можливість дітям просто зробити маскарад, щоб вони знали, що таке trick-or-treat, що таке pumpkin, що таке jack-o-lantern, познайомити їх саме з цими моментами, які є в англомовних країнах, але, можливо, в школі десь не вистачає часу про це сказати, але ж це соціокультурна компетенція, яка теж важлива при вивченні мови. Як би ми відносимося до празднику Хеллоуіну положительно. Я завжди говорю, я за любой кипіш, крім голодовки. І для того, щоб дочка в наші такі времена могла немножко повеселитися, ми теж відмічаємо Хеллоуін. У нас розділились голоса родителей. Одні вважають, що це не православний праздник, а другі, як я, вважають, що діти повинні розвлікатися. Ну, во-первых, це просто весело. І це інтересно, коли костюми всі, і для дітей теми зомбі, це дуже інтересно. Привидення, зомбі, це особливо для мальчика, мені кажется, це взагалі інтересно. Я колись почула таке ставлення, чому байкери малюють собі всюди черепушки, і вони таким чином відлякують смерть. Тобто хай жахіття будуть у нашому святі, а нехай в житті їх не буде. Цікаво просто відійти від звичних речей і поринути в таку незвичайну фантазійну тематику.